Поламаний та заіржавілий. Цей автобус проїздив вулицями Павлограда 8 років. В основном из-за дорог ресоры перебивают, подшипники из строя выходят, колеса стреляют. Цей Богдан міг би потрапити на смітник, але отримає друге життя. Силами АТП «Кортеж» його відновлять. Замінять старі зламані деталі, обшиють металом і пластиком, встановлять у салоні LED-освітлення і нові сидіння. І цей жовтий красень знову вийде на лінію. Наше предприятие работает на рынке пассажирских перевозок с 2008 года. В 2016 перед тендером нами было приобретено 8 новых автобусов. В 2017 мы еще взяли в кредит 2 новых автобуса. Валерій Дроздов демонструє, наскільки цей автобус зручний для людей з інвалідністю. Подібних автобусів на момент закупівлі в Україні було всього 14. А зараз у Дніпропетровській області таких лише 2. І обидва в Павлограді. Кредит за новенькі автобуси АТП «Кортеж» досі віддає. Недофинансирование мешает нам выполнять текущие задачи. То есть мы должны обеспечивать качество и безопасность перевозок. И на сегодняшний день, хотя повышают тарифы, но расходы опережают наши доходы. То есть мы всегда что-то догоняем. И поэтому мы вынуждены своими собственными силами реставрировать наши старые автобусы. За рахунок господарської діяльності «Кортеж» перевозить 10 пільгових категорій. Це 5,5 тисяч людей. Что касается льготной категории, конечно, хотелось бы, чтобы наш заказчик перевозок уже разработал какую-то программу, чтобы наши пенсионеры могли ездить беспрепятственно в каждом автобусе, чтобы не было пильговых автобусов, а была какая-то монетизация или компенсация. При цьому продовжує дорожчати паливо, запчастини, кращі водії звільняються і їдуть працювати за кордон. Але незважаючи на такий пресинг, перевізник продовжує працювати і щодня возити людей на роботу або навчання. Тетяна Волкова, Єгор Митник. Новини ПТРК.